Бо ну ти тут команда омалаждає, що я скажу. Я знаю, все равно я тебе комплімент, брат. Вже в 30 можна почувствовать молодість. Будеш комментироваться, да? Ну, да. Когда можно, когда можно приезжать. Если кто-то хочет. Вратарь! Скоро будет. Друзі, що ж, черговий поєдинок нашого ігрового дня. Сьогодні Division Gold продовжують класні баталії і класний поєдинок у нас майже центральний матч туру. Євротехнобут зустрічається з Укра з видобування. Третє та четверте відповідне місце. І дуже амбітні колективи, які борються за медалі. Зараз подивимось після цього моменту. І 1-0 у нас рахунок миттєво відкрито вже на 40-й секунді зустрічі. Забиває у нас 34-й номер. Номінальні гості відкривають рахунок і дуже непогано Ігор Мажула забиває 1-0. У нас такий холодний душ для футболістів Укргазвидобування. Забивають вони миттєво просто і навіть травмований Володимир Капустін навіть підказує мені, як краще коментувати. Можливо, сьогодні він буде в якості тренера такій команді, але поки що Володимир один з лідерів команди Євротехнобуд на травмі і спостерігає за поєдинком. Ну а ми потихеньку будемо знайомитися зі складами команд, якщо зараз Євротехнобуд, звичайно, другий м'яч не проводить. Комбінують вони вже з перших секунд. Не очікували явно Укргазвидобування, що так гра для них розпочнеться. От який момент зараз можна і забивати другий м'яч? Ні, не вдається. Прокинути атака другим темпом. Буде удар чи ні? Відпрацьовує зараз капанисти в обороні. Тепер 3-2, як же у нас без розкачки розпочали команди. Капанисти назбирав вже двох. І аут для номінальних гостей. Щось руку гра з видобування. Футболки червоні. Склад такий. Ярослав Глесько, 6-й номер. Без номеру Дмитро Зуй. 10-й Олександр Калюжин. 5-й В'ячеслав Капанисти. 11-й Дмитро Лещенко. 8-й Константин Лещенко. Голкіпер команди. 1-й номер Валерій Наврата. Та 14-й Євген Цалик. Євротехнобут, номінальні гості, форма синя, 7-й номер Ігор Альдін, 4-й Альфьоров Константин, 1-й голкіпер команди Михайло Головатюк. Зараз черговий момент, не вдалося забити Альфьорову. 23-й Андрій Ковальчук, під 3-м номером грає Іван Кузнєцов, 99-й Олександр Литовченко, 34-й вже автор забитого голу Ігор Мажула, 9-й номер Андрій Некрасов, Олег Овчинников, 11-й, 18-й Віктор Поправко, 43-й номер Євген Цаківський, 15-й Валентин Цвілих, 5-й Чорнобривець Олександр та 7-й номер Ігор Алдін. Що ж, такий склад у нас команди Євротехнобуд. Капанисти. Удар по воротах, блокується цей постріл. Так ось, третя та четверта команди зустрічаються у нас відповідно у дивізіоні «Голд». Давайте заглянемо в турнірну таблицю і розкажемо, хто як у нас провів вже основну частину чемпіонату. Закінчується у нас потихеньку дивізіон «Голд». Цвілик ледь Навратів зараз не обікрав. Валерій Наврата куди буде грати? Вперед, грає на Капанистого. Капанистий ставить корпус. В'ячеслав Капанистий шукає класну передачу. Зараз можна рахунок зрівнювати. Удар по ворота, але браво, браво кіпер. Олександр Литовченко на місці. Так ось, удар все-таки що? Рахунок зрівняно, 1-1. Миттєво просто відповідають футболісти команди Укргазвидобування. І хто там забуває? Забуває, якщо не помиляюсь, Лещенко. Дмитро Лещенко забиває. Після класної передачі Калюжина 1-1 рахунок у нас зрівняно вже на 4-й хвилині зустрічі. Миттєво обмінялися голами команди. Не дають мені в турнірну таблицю заглянути. Знову момент. Цвілих зараз класною передачею знаходить партнера, але не вдалося Андрію Ковальчуку забити. Бачимо сьогодні як одні, так і інші мають широку лаву запасних, особливо Євротехнобут. Ця команда славиться широкою лавою запасних. Сьогодні вони всі майже на місці. Так ось, Євротехнобут поки що на третьому місці. 7 матчів, 5 перемог та 2 поразки відповідно. 15 набраних балів.
На що Укргазвидобування дихає в спину, теж 15 ігор, але 8 на гру більше зіграно у команди у червоній формі. 4 перемоги, 3 нічиї та 1 поразка відповідно. Ну, ти ще й казав, центральний матч туру, сьогодні дуже вирішується ситуація в турнірній таблиці, хто ж буде перший претендент на медалі, скажімо так, значить, за чемпіонство вже, напевно, навряд чи після сьогоднішньої дуже впевненої перемоги Нової Пошти на Тускул 9-1. На чемпіонством тут, напевно, буде дуже важкувато вже орієнтуватися, але, в принципі, за медалі можна поборотися. Як одним, так і іншим, нічия не влаштовує нікого. Сьогодні нічия, напевно, буде влаштовувати Нову Пошту та дизайн фасад. Зараз Цвілих майже перехопив м'яч, але не вдалося це зробити Валентину Цвілих. І аут для команди номінальних господарів. Глазько грає ширше на свого партнера. Цалик. Цалик на Калюжина. Калюжин ще ширше. Дмитро Лещенко. Дмитро Лещенко пробиває. Рикошет. Точніше, не рикошет, а Андрій Ковальчук блокує цей постріл. Калюжин. Калюжин там витискають його опоненти. Саківський зараз нав'язує боротьбу. Калюжин падає і заробляє. Ні, вільний удар. Все-таки вільний удар. І затиснув м'яч Калюжин. В рамках межах правил грали зараз футболісти Євротехнобут. І вони зараз будуть намагатися будувати свою атаку. Грають через голкіпера. Олександр Литовченко грає на Валерія Наврата. Точніше, Наврата виходить своєчасно з воріт. Страхує цю передачу на Валентина Цвілих, однозначно лідера команди, не один сезон він провів в професійному футзалі, особливо в Урагані, Івано-Франківському, Лукасу Кременчуцькому, дуже багато пограв, 15-й номер Євротехнобут, і сьогодні це основна мішень на забиті голи, знаємо, в своїх ексізах, скажімо так, в футзальному такому своєрідному взутті, не для штучного покриття. Але Валентину це явно не заважає забувати, штампувати голи одним за одним. Непогано зараз намагається будувати свою позиційну атаку. Євротехнобут, Цвілих, повертає на Саківського. Саківський ще ширше. Грає на Кузнєцова. Кузнєцов виводить сам себе ж на ударну позицію, але Валерій Наврато. Валерій Наврато зараз серйозно виручає своїх партнерів. Тим часом у нас, друзі, вже 7 хвилин, як зіграно в цьому поєдинку. 1-1. 1-1 у нас на табло. Калюжин нав'язує Цвілих. Простріл на дальню. Поперечина вручає. Цвілих добиває. 2-1. Забивають футболісти Євротехнобуду. 2-1. Валентин Цвілих. Такі на добивання зараз був першим. Після удару Івана Кузнєцова м'яч влучив поперечину. Наврата вже був не при справах. І Цвілих, як справжній голеодор, добиває. 2-1. Знову номінальні гості попереду. І знову Укргазвидобуванню потрібно відігруватися. Лещенко. Константин Лещенко шукає поглядом, кому віддати. Грає на свого брата Дмитро Лещенко. Звільняється від опіки. Знову м'яч повертається до 8-го номера Укргазвидобування. Просто на дальню стійку. Литовченко на місці. Боротьба. Лещенко зберігає м'яч у полі. Непогана боротьба. Зараз хлопці зрозуміють, куди м'яч потрапив. І потрібна заміна, звичайно, футболісту Євротехнобут. З'являється на полі у нас Андрій Некрасов. Намагається зараз він будувати атаку з Ігорем Альдіним, але передача не проходить. Чорнобривець. Грає на Некрасова. Некрасов ледь не обрізається. Зараз Лещенко буде намагатися будувати цю атаку. І фолить 9-й номер Євротехнобуду. Заробляє перше командне порушення для номінальних гостей. Тихенько у нас до екватору перша половина зустрічі добігає. 2-1. 2-1 поки що. Євротехнобут попереду. Зараз Володимир Капустін по паспорту піде за водою для своєї команди тим часом. Нарешті корисний хлопець для свого колективу. Удар по воротах. Попросили водичку, звичайно. Надаємо ми без жартів воду, як одні, так і інші. Сьогодні, до речі, футзальна така футбольна погода, скажімо так, не жарко, не спекотно, і футболісти максимально можуть викластись. Некрасов ледь власні ворота зараз не забиває, там Литовченко був не при справах, і бачимо потихеньку, як одні, так і інші непогано загрожують володінням.
Зой. Грає через Калюжного, то стріляє Литовченко, ближній кут за ним. А, для Євротехнобут. Ух, зараз Некрасов так грається з вогнем. Зіграв він в Зоя, від того м'яч вилетів на відворіт, і капітан ледь не обрізався, все обійшлося. Боротьба. Альдін там боровся з протикапанистого, вимагав капанистий фол. Арбітр категорично не фіксують порушення правил. Боротьба у нас поки що чоловіча, джентльменська. Власна передача від Некрасова. Капітан намагався будувати атаку своєї атаки. Не вдалося. Капанистий. Капанистий ширше на Лещенко. Константин прострілює, але браво Некрасов. Зараз він відпрацьовує в захисті. Нівелює загрозу. Ще ж. Аут зараз. Черговий постріл. Черговий удар для... По воротах, але поки що на дальню стійку простріл, там браво захисники нівелюють загрозу. Константин Алфьоров зараз відпрацьовує черговий, зараз бачимо награний стандарт, намагаються просто знайти брати Лещенки один одного через сильний простріл. Капанистий буде бити удар В'ячеслава сильно і неточно. Відворіт. Чергова зміна. Саківський грає на свого партнера. Ковальчук знову на Саківського. Один в один Євген може обіграти технічний. Футболіст натягує він зараз Калюжина, але так того просто теж не обійти. Удар з носка від Свілих. Це те, що я казав, йому не заважаєте, що він грає в футзальному взуті. Може з носка вліпити добряче. Друзі, Капанистий бере на себе зараз ініціативу. Відшлав Капанистий, але м'яч звалюється з ноги. Підбадьорюють його партнери. Удар від воріт. Миттєво Цвілик зараз намагався відповісти своєю атакою. Литомченко його знайшов, але удар не точний. Капанистий. Капанистий буде відкладений фол, якщо не два. Один точно буде. Капанистий грає на свого партнера. Калюжин. Калюжин знаходить Капанистого. Капанистий прибирає там Литовченка, де ж руками зіграв. А зіграв він в межах в майданчику свого. І вимагають штрафного удару для себе ж. Небезпечний штрафний удар, але Литовченко грав в межах свого майданчику штрафного. І без порушень правил показують арбітри. Цвілих. Цвілих там вже трьох назбирав, Валентин Цвілих. Все-таки відбирають у нього з боями цей м'яч. І заробляють, в принципі, Укргазвидобування. Дорогоцінний аут біля власних володінь. Галасько. Через свого партнера. Обстучались вони зараз з Євгеном Цаликом, але останній саме Глесько м'яч приборкати не зумів. Саківський грає ширше. Кузнєцов. Кузнєцов повертає на Євгена Саківського. Саківський. Один в один буде розхитувати Лещенка. Саківський. Шукає передачу і аут заробляє спокійно. Зараз Ковальчук проводжає м'яч, грає через Кузнєцова. Кузнєцов ширше, на Саківського. Кузнєцов непогано. Цвілих. Удар в дальній стійку. Ух, яка ж комбінація зараз проходить від Євротехнобуда. І два в одного вихід Цвілих.
третє командне порушення для колективу Євротехнобуд за 5 хвилин та 40 секунд до закінчення першої половини зустрічі. Нагадаю, поки що номінальні гості мінімально попереду. 2-1. Калюжин. Грає через Лещенка. Константин Лещенко знову повертає на Олександра Калюжина. Калюжин буде проти Саківського. Не наважується обігрувати. Стріляє на дальню стійку. В принципі, передача мала своє логічне завершення, але Євген Саківський блокує цю загрозу. Калюжин грає на Лещенка. Лещенко знаходить Глазко непогано. Саківський його переслідує. Євген виходить переможцем цієї дуелі. І ще й виводить атаку 2 в 1. Зараз Кузнєцов непогано грає на Цвілих. Цвілих буде зміщуватись в центр. Цвілих на дальню стійку. Наврата на місці. Валерій Наврата. Давно його не було в справі. Зараз просто дарує чомусь м'яч опоненту. Показує, що нікому було віддати. Калюжин проти Кузнєцова. І куди аут? Куди аут? Аут на користь футболістів у червоній формі. Лещенко. Лещенко. Так просто не обіграти. Цвілих та компанію. 3-2. Тепер вихід. Дубль номер 2. Лещенко на свого брата. Просвіла далі. Який сейв від Литовченка. Ух. Оце було гаряче, друзі. Ух, дуже класно зараз зіграв голкіпер. Класний момент. Браво, Укрзалізниця. Четверте порушення для команди Євротехнобуд. І здавалося, все правильно робив Калюжин, замикав дальню стійку, але неймовірний сейв Литовченка. Ну тут просто браво. Браво для голкіпера Євротехнобуд. І цей сейв поки що сейв туру, поки що, що ми спостерігаємо на ранок суботи. Калюжин буде з Лещенко зараз розігрувати це командне порушення. У нас трішки менше, ніж 4 хвилини до закінчення тайму першого. Незручна передача, удар від воріт. Литовченко грає вперед на свого партнера, там намагаються зачепитися футболісти Євротехнобуд, руки не буде, сигналізують, просять навіть порушення правил, куди пішов Калюжин, пішов на трьох, але там так просто не обіграти габаритного Ігоря Альдіна, який зараз з м'ячем буде ставити корпус проти Глазька, удар, але наврата на місці, на Лещенка, Лещенко повертає на свого брата, на Дмитро на ширше Глазько, знов м'яч до Константина потрапляє. Лещенко непогано, може і забити. О! І знов Литовченко. Ох-ху-ху, Олександр Литовченко. Що ж цей хлопець сьогодні витворяє? Два неймовірних сейва. Оце момент. Оце момент. Підбадьорюють його партнери на лаві запасних. Ну, розслабились Євротехнобуд. І ну, зараз двічі просто вбивчі нагоди для команди Укргазвидобування, але Литовченко серйозно вручає своїх партнерів. Черговий удар. Литовченко собі не наважується кинути, грає через партнера. Там боротьба. Зуй, зуй. Не дає так атаку просто провести. Чорнобривець грає. Некрасов на нього. Чорнобривець на ліна. Альдін. Альдін скидує. Альдін знову кому треба віддати? Немає. Кому все-таки знаходить, але удару немає. Чорнобривець. Удару то немає і приходиться виходити з-під сильного пресингу технічного. Кузнєцов дуже класно. Зараз вони обігралися. Алдін м'яч відпускає. Яка ж передача від Ігоря Мажули. П'яте порушення. П'ятий командний фол. П'ятий командний фол, друзі, у команди Євротехнобуд. Потрібно обережніше діяти за хвилину 20 до закінчення першої половини зустрічі. Остання хвилина у нас чиста, нагадаю. Лещенко. Удар! 2-2! Таки прошиває він Литовченка. 2-2. Забиває. Забиває Костянтин Лещенко тепер вже зі штрафного прямим ударом на 20-й хвилині зустрічі. У нас остання хвилина розпочинається. Чистого часу.
2-2. Відновлено на знову статус-кво. Дуже класний поєдинок, друзі. Ну, зразу ж видно, що обидва колективи борються за медалі. У Кузнєцову зараз, аби не наварити, адже 5 фолів. Не можна фолити зараз команді у синій формі. 40 секунд. Кузнєцов буде 1-1 проти Зуя. Кузнєцов. Удар в дальню стійку. Некрасов, точніше, вибачаюсь, друзі. Віддає на Цвільних. Той пробивав в дальню стійку. Наврата вже був не при справах. Але стійка, найкращий друг голкіпера, зараз серйозно виручає Укргазвидобування. 22 секунди. Цвілих. Удар з носка в дальню. Не влучає зараз Валентин. Відворіт, показує арбітр. У нас 15 секунд залишається. Наврата. Некрасов виходить переможцем цієї дуелі, але зачепитися за м'яч не вдалося зараз партнерам. 10 секунд. Зой. Контратака можлива. М'яч в полі. 5 секунд. Потрібно забивати. Цвілих. 3 секунди. Удар. Не влучає Валентин. Тримається за ногу. І час вичерпано. Перший тайм закінчено. 2-2. Перерва, друзі, відпочинемо. Спасибо, друг. Давіть, а ви дзвоніте. Холодний дух. Такі, да? Сравнення пошли. Ось в школі не зря учився, да? Не. Блин, я в табло смотрел. Вот тут, да, они да, слышал, что спорили. Я не видел вообще там. Другий тайм, друзі, нашого поєдинку між командами «Укргазвидобування» і «Єротехнобуд». Справжня заруба у нас претендентів за медалі у дивізіоні «Голд». Третє та четверте місце, відповідно, нагадаю, зустрічається. І 2-2 вже на першій хвилині, нагадаємо, перипетії першого тайму. На першій хвилині Ігор Мажула відкрив рахунок. «Єротехнобуд» повів, на що Дмитро Олещенко статус-кво на четвертій відновив. Цвілих Валентин на восьмій хвилині знов «Єротехнобуд» вивів вперед. Лише на 20-й хвилині Костянтин Лещенко
знову рахунок зрівняв і хотілося відзначитись. Дуже класний поєдинок. 5 фолів було в першому таймі від Євротехнобуд. Зараз момент, можна і третій забивати. І Валерій Наврата зараз виручає. Ну і дуже шикарні два сейви провів Олександр Литовченко, який просто неймовірно врятував команду, але все-таки після цього пропустив на останній хвилині. Знову момент, бачимо, Євротехнобуд, як і в таймі першому, активно розпочинають тайм другий, знову удар. Пан Кузнєцов там двічі намагався пробити. Сиківський повертає на Литовченка, той на Цвілих. Цвілих на свого партнера, Ковальчук. Ще ширше. На Кузнєцова, той на Цвілих. Комбінують зараз футболісти. У синій формі Сиківський буде брати на себе ініціативу. Сиківський. Поперечна передача, непогано, Кузнєцов, ну де буде загострення, немає загострення, це чекали Укрзалізодобування, щоб втікти в таку контратаку, класна передача на Капанистого, на Лещенко, і той не переграє, Литовченка, ух, яка контратака зараз, класна була, намагалися комбінувати, в принципі, все правильно, Євротехнобуд, але до удару діло не дійшло, пішла обрізка і непогана контратака. Некрасов грає на Саківського, той на Цвілих. Цвілих сноска в своїй традиційній манері. Наврата вже втретє в таймі другому вступає в боротьбу. Наврата зараз партнерів виручає. Саківський грає ширше. Бажула з лівої. Чи то пас, чи то простріл. Класно, зараз Калюжин накручує трьох, передача на дальню! Який сейв від Ігоря Мажули. Саме сейв, адже дальню стійку в підкаті ціною дорогоцінного підкату зараз рятував він неминучого голу. Саківський, Саківський, передача не проходить. Калюжин знову контратака, не встигають повертатися. Лещенко! Литовченко виручає. Виручає, які моменти, які ж контратаки у Укрзалізодобування, що вперше в цій зустрічі вийти вперед, але Литовченко дуже серйозно зараз свою команду виручає. Кутовий, Калюжин. Через Константина Лещенко, то зручної позиції стріляє і може навіть в сторону воріт не пішов, а для Некрасова та компанії. Передача вперед. Альдін. Альдін непогано ставить спину, грає на партнера. Технічно. Передача на дальню стійку від Алфьорова. Не проходить. Там Цалик був на місці. Калюжин. Калюжин знову намагається фінтити. Чорнобровець. Грає Чорнобривець ширше, повертається м'яч до свого капітана, на Некрасова. Алфьоров один в один, буде накручувати, ні, грає на свого Кепа, але удар у Андрія Некрасова не вийшов. Наврата, просто вперед, там перший на м'ячі Чорнобривець, боротьба, Альдін, 3 в 3. На Литовченка, Литовченко ставить спину, розвертає. Фланг. Алфьоров дістає в підкаті, яка ж зараз жага контролювати цей м'яч. Алфьоров ще й штрафний заробляє. І перше командне порушення навіть за всі 25 хвилин. Вже в першому таймі Укрзалізодобування спромігся жодного разу не сфолити. Не порушити правила. Розбігається Некрасов. Удар з носка. Але Наврата знову на місці. Лещенко. Передача на Капанистого. Момент. Литовченка, як вже в другому таймі. Класно діють у нас обидва голкіпери. Хочу відзначити, як Наврату, так і Литовченко. Просто браво. Якби не вони, напевно, вже рахунок у нас був хокейний.
Некрасов, то перший, виходить переможцем цієї дуелі. Некрасов бере на себе ініціативу. Некрасов ширше. Удар з носка. Знов на врата. Пробивав Олександр Чорнобривець. Але Валерій на врата. Алфьоров. А, для Укрзведування номінальні господарі зараз намагаються комбінувати. Глазько, аби там не наварити, грає через Наврату. Наврата в боротьбу. Саківський з Капанистим. А куди фол? Фолив то Капанистий. Все вірно зараз. Арбітер у нас вказує. Поштовх в спину був. Євгена Саківського. Передача. Саківський класно все робить, але не забиває. І буде відкладений чи ні, там зараз у нас Володимир Капустін знову на правах тренера вимагає відкладений фол, удар, та що ж таке, немає голів, як ти не крути. Цвілих все правильно робив, але просто не влучив дальню стійку. І третє командне порушення, друзі, вже на старті другої половини за 7 хвилин, там було друге і зараз третє. Третє командне порушення. Обмінялися в другому таймі фолами, тепер уже три у команди Укргазвидобування і два у Євротехнобуд. Цвілих зараз з Саківським непорозуміння на рівному місці. Дарують аут для футболістів у червоній формі. Удар по воротах. Литовченко не вдається йому забрати. М'яч до своїх володінь, буде котовий. На дальню стійку. Цілих. Цілих на Альдіна. Андрій Альдін. І це не Альдін, вибачаюсь, друзі. Це був Андрій Ковальчук. Зробляє він аут. Там Зуй допрацював до кінця. Саківський. М'яч покидає межі поля. Аут для Укргазвидобування. Не проходить передача на Калюжина. Знову Саківський з м'ячем. 12 хвилин у нас, друзі, до закінчення зустрічі. 2-2. Рахунок у нас зберігається тайму першого. Знову момент і Валерій Наврата. Просто браво. Валерій Наврата. Супер сейв. Бере приклад з Олександра Литовченка. І виручає зараз. Виручає після удару Євгена Саківського. Моменти ще, друзі. Моменти ще. Хапається за голову лава запасних Євротехнобут, але гол назріває. Питання, в які ворота? Зой може забивати удар, тепер Литовченко. Клас, клас, просто не матч, а, скажімо, заглядіння моментів обопільних, як одніх, так і інших. І бездоганна просто голкіперів робота, як один, так і інший, можна сказати, немає вони в них пропущених голах. А в другому таймі зовсім поки що на нуль стоять, як один, так і інший, а якщо ні, то і Саківський отак от підставляє себе під удар Гласька. Ярослав намагався щічкою пробити. Спроба номер два. Тепер уже Лещенко з дальньої дистанції не влучає. Лещенко. А Калюжина 1-1 проти Саківського. Не вдається Олександру обійти захисника команди Євротехнобуд. Цвілих. Цвілих вирізає, як же ж на капітана. Але Андрій Некрасов не готовий. Власько. На Калюжина. Калюжин ширше. Непогано, з-під пресингу намагалися вийти, шанс для Цвілих, Цвілих, 3-2! Валентин Цвілих забиває, ну нарешті вдалося забити Валентину Цвілих після обрізки Дмитра Лещенка. Рахунок втретє вже вперед виходить Євротехнобуд, 3-2 виходить вже зусиллями дублю Валентина Цвілих. На 30-й хвилині зустрічі перехопили цей м'яч і вдалося забити надважливий м'яч, хоча які у нас не важливі. Всі важливі. І втретє Євротехнобуд повів. Тепер питання, чи зможуть вони цю перевагу не втратити. Адже Укргазвидобування двічі по ходу матчу відігрувалися.
Калюжин бере на себе, зараз намагається розхитати опонента. Мажула цього не дає. Капанестий. Точна передача, вихід 3 в 3. Лещенко. Лещенко під право. Шукає можливість для удару. Там захисники її блокують. Боротьба. Альдін відпрацьовує, але не до кінця. Капанистий. Капанистий. Пожежа біля воріт команди. Удар 3 в 3. В'ячеслав Капанистий забиває. Ну це просто неймовірно. Ось скористалася цією нерозберихою, цією пожежею В'ячеслав Капанистий знову рахунок зрівнює. Ну це просто щось неймовірне, друзі. 3-3. Знову зміна четвірок. Момент. Цвілих. Капанистий. Супер сейв вже прибрав на врату. Капанистий не тільки встигає забивати, ще й допрацьовувати до кінця. Зараз знову лава запасних підтримує команду Євротехнобуд. Можливо, не зараз. Калюжин 2 в 1. 2 в 1 вихід. Олександр Калюжин. Але Саківський, як професор, прочитав цей задум. І тайм-аут за 8 хвилин та 3 секунди до закінчення поєдинку. 3-3. Що ж, 8 хвилин, друзі, повертаємося ми потихеньку до гри. І заглянув я в турнірну таблицю, нічия, знаєте, на користь не тільки Ріпи і Ко, команда, яка йде, вдихає в спину з 14 набраними балами, а ще й на користь Дизайн Фасаду, який на гру менше то має. Але нічия ця може залишити команду в чемпіонській, не лише в чемпіонській гонці, а в принципі боротьбі за медалі. Нічия на користь опонентів, до чого я це все веду, але аж ніяк не на користь Укрзалізобудування та Євротехнобуда. Удар з лівої. Підказували, що правша Саківський, але знаємо, що Євген з лівої може пробити. Розхитав зараз він свого опонента. Удар в сторону дальньої стійки не точно. Саківський перехоплює цей м'яч, точно передачі на врата. Четверте командне порушення. Все правильно зараз. Четверте командне порушення. Саківський пробиває, влучає. Він в те місце по футбольному знаємо. Час зупинено у нас, гру можна продовжувати. Чоловіки зрозуміють, куди м'яч влучив Дмитро Лещенко, гру можна продовжувати. Удар по воротах, там блокує Капанистий, м'яч в полі, на врата. Грає Константина Лещенка. Калюжин абсолютно один, Калюжин проти Цвілих. Калюжин на дальню стійку, Саківський на місці, Саківський, п'ятий командний фол. П'ять командних фолів. Помінялася зеркальна картина у таймі другому. І якщо 5 фолів у першому було на користь, скажімо, Укрзалізобудування, тепер явно не в їх сторону. Удар! 4-3. Рахунок знову плюс один. Знову попереду Укрзалізобудування. Пропускає Євротехнобуд в четвертому в цьому матчі, виходить попереду, забиває третій номер у нас, забиває Іван Кузнєцов.
після класної передачі Євгена Саківського. Знову команда у синій формі попереду. І фейерплей. Фейерплей зараз, браво, від... можна поаплодувати, так, звичайно, браво зараз Євротехнобут. Арбітри не побачили просто, у кого був останній дотик, і віддали м'яч. Ну, це справжня чоловіча у нас зараз джентльменська позиція. Цвілих на дальню стійку, кутовий. Цвілих проти Калюжина. Удар з носка, але на врата на місці. Грає на Лещенка. Лещенко. Вийшов м'яч. Там у нас третій арбітр Володимир Капустін. Сигналізує, що м'яч таки покинув межі поля. Дякую Володимиру. Треба арбітрам і поділитися зарплатою, звичайно. Володимир не просто так там відстоює номер. Зараз боротьба у нас. Ні, корпус. Гру можна продовжити. Калюжин класно відпрацьовує. Передача на дальню! І здавалося, непогано зараз Євген Салик віддавав, але засильно, трішечки засильно на Лещенка не встигав. Відповідно, навіть не за швидкісних якостей, просто не встигав. Боротьба, Калюжин. Калюжин ставить корпус, Калюжин виборює цей м'яч, Калюжин виходить переможцем цієї дуелі. Калюжин шукає класної передачі, можна й пробити. Удар! Ой, це буде пенальті чи ні, друзі? Це не знаю, це можливо пенальті. Ну зараз будемо дивитися. Час у нас, напевно. Я даже отсюда, блядь, разобрался. Хочешь, скажу пару слов? Що ж, арбітри такі після перегляду ВАР сигналізують про пенальті. Лещенко проти Литовченко. Удар! Литовченко зараз виручає по-серйозному. По-серйозному рятує свою команду. Час у нас стояв, підказали мені, вибачаюсь, весь в грі був. І Литовченко, ох, який сейв зараз від Олександра, витягує він цю точку. Цей 100% пенальті після перегляду ВАР. Ух, як зараз на рівному місці наварив капітан команди! І не менш наварив Лещенко. Литовченко. Ах, засильна передача на свого партнера, на Мажулу. Ігор не дотягується належним чилом. Три хвилинки у нас, трішки більше, ніж три хвилини. 4-3, нагадаю,
команда Євротехнобут поперед. Ух, момент. Удар кутовий. Витовченко знову виручає. Та 80 секунд у нас закінчення поєдинку. Євротехнобут здебільшого відбивається. Передача. Мажула. Там, аби не наварити. Чорнобривець. Недалеко. Аут. Аут знову. Протриматись, підказують партнери. Укргазвидобування просто навалу справжню зараз створює. І що? Шосте командне порушення. Шостий фол. Шосте командне порушення. І хто? Валентин Цвілих чи нарешті Володимир Капустін, можливо, вийде, проб'є 10-метровий? Ні, Володимир не наважився все-таки. Хто буде бити цей 10-метровий удар? Зараз подивимось. Напевно, Валентин Цвілих, як я розумію. А ні, довірив капітану. Андрій Некрасов буде пробивати. За 2 хвилини до закінчення поєдинку. Удар Поперечина виручає зараз. Тепер вже команду... Команду Укргазвидобування, удар по воротах від Некрасова не точно. Що ж? Капанисти, який момент, капанисти! Добивання! Що не забиває, В'ячеслав, капанисти, ух, який момент. Друзі, які же моменти ще зараз у... Футболістів у червоній формі. Цвілих теж не забиває. Просто справжні гойдалки у нас, друзі, на останніх хвилинах зустрічі. Ну, в принципі, як вся гра у нас в цілому йшла. Класний поєдинок. Навіть не знаю, хто сьогодні заслуговує на перемогу. Як на мене, нічия по справедливості, але рахунок на табло, як то кажуть. Удача вперед, Наврата читає цей задум. Зараз у нас розпочнеться хвилина чистого часу. Так, чиста хвилина, арбітри теж мені підказують, грають вперед, м'яч покидає межі поля, 54 секунди до закінчення поєдинку. Зой грає на Наврату, Наврата, 4 секунди у нього, Валерій грає вперед, ні, це не точно, 43 секунди, друзі. Калюжин, перший на м'ячі, Калюжин віддає точну передачу Зуй, Капанистей бере на себе ініціативу, передача в боротьбу, не можна фолити там ще й, фолити футболістам, звичайно, Укргазвидобування, які ще на 5 фолах, але їм потрібно відіграти. Калюжин, Калюжин, 21 секунда, друзі, 21 секунда, удар, не точно. Зуй намагався пробити. Дар пішов за значно вище воріт. 21 секунда, друзі, чистого часу. Момент! Кутовий, кутовий. Сиківський зараз заробляє на пару з партнером. Потрібно витискати. Останні 15 секунд. Литовченко просто вперед. Наврату, Наврата. 10 секунд, друзі. Потрібно до удара довести. Неточна передача. Сиківський, як професор, вже грає на 2 секунди. Час закінчено. Все, 4-3. Євротехнобут все-таки перемагає в цьому наддраматичному поєдинку, що ми команду і вітаємо. Да, тут согласен. Он реально на выручах. Какой-то.